30 мільйонів гривень виділили на фінансування потреб військових частин та підрозділів тероборони, що розташовані на території Ужгорода. Відповідні рішення прийняли депутати на позачерговій сесії міської ради. Йде мова про військову частину 1778, це 15-й батальйон 128-ї Закарпатської бригади, туди буде спрямовано 15 мільйонів гривень. За ці кошти наші військові можуть купити різні спецзасоби, дрони, засоби зв'язку, основні засоби, які потрібні їм для захисту і надання відсічі ворогу на фронті. Також ми підтримали військову частину 3115, Нацгвардію, передбачили туди 7 мільйонів гривень з ужгородського бюджету, 1 мільйон гривень на зональний відділ військової служби правопорядку та підтримано фінансування програми підтримки інших парамілітарних та військових угрупувань. Було спрямовано 7 мільйонів 600 тисяч гривень. Підтримка захисників – пріоритетне завдання міської ради у складні часи для України. Працюють за принципом – військові дають запит, а з бюджету міста виділяють кошти, які на свій розсуд витрачають, адже краще знають, що потрібно для обороноздатності. Ми понад 100 мільйонів гривень в минулому році також виділили різним військовим формуванням. Ми дрони не купляли, ми давали кошти. Тому що, я вам після інтерв'ю покажу, у нас є і листи з Міністерства фінансів, де по певних напрямках закупівлі спеціального обладнання ми не вповноважені такі речі робити. Тому ми дали кошти, а військові на свій розсуд самі купляли, що вони вважали за потрібне. І зараз ми це вже зробили, дали зараз 30 мільйонів гривень також на закупівлю, а військові в першу чергу самі краще знають, де купляти, де якісне це обладнання, де кращі ціни і таке інше. Окрема увага на засіданні реабілітації військових. До депутатського корпусу звернувся засновник громадської організації, що будує реабілітаційний центр в Ужгороді, про сприяння у цій справі. Наша організація 1 рік і 2 місяці тому розпочала свою роботу по реабілітації військовослужбовців. На даний час підтримку ми мали з міжнародних донорів, у нас є велика кількість обладнання, які ми отримуємо кожного дня. Велике прохання до міської ради, до мера міста, до ваш, шановні депутати, підтримати роботу соціального і спортивно-реабілітаційного центру щоденно, постійно в допомозі наших військовослужбовців. У 2016 році ми передали громадській організації в оренду приміщення котельні, і ми фінансували також цей проект, і він фінансувався з бюджету обласної ради і з фонду регіонального розвитку. І, значить, ця громадська організація знайшла можливість співпраці з різними донорами, які також їм надали посильну матеріальну допомогу. І зараз ми були ще в минулому році на відкритті цього реабілітаційного центру. І зараз ми пропрацюємо можливість матеріальної допомоги цьому центру, тому що там також надається допомога реабілітації саме нашим військовим. І не тільки. Ми попрацюємо в межах чинного законодавства, як ми це все зможемо зробити, так і будемо працювати. На засіданні заслухали і затвердили звіт про пророблену роботу у 2023 році секретаря міської ради Ігоря Чорнія. А також відзначили грамотами за вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту чемпіона України з хортингу Назарія Марича та президента місцевого осередку Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація хортингу» в Ужгороді Михайла Куцкіра.